Сонячна кава, фільми і майстер-класи – це та багато іншого чекає на рівнян з 16 по 19 вересня. Адже у Рівному стартували Дні сталої енергії. Події відбуватимуться за підтримки європейської ініціативи «Угода мерів», яку цього року підписало і наше місто. Вона направлена на економне використання енергоресурсів, а комплекс заходів спрямований виховати свідомого споживача енергії. В першу чергу проект розрахований на дітей дошкільного та шкільного віку, аби з ранніх літ у них формувалося турботливе та свідоме ставлення до використання енергії у повсякденному житті. Активно долучилися до ініціативи і рівненські школярі. За підтримки екологічного відділу міської ради і Палацу дітей та молоді, учні загальноосвітньої школи номер 4 долучились до акції «Просвітницький тур «Сміття-ресурс». Координатор Ірина Куроченко поділилася головною ідеєю ініціативи. Проєкт «Просвітницький тур «Сміття-ресурс» реалізується екологічним центром вже впродовж багатьох років. Проєкт направлений на впровадження шкільних програм роздільного збору паперу і картону для того, щоб привернути увагу дітей до необхідності збереження енергії та природних ресурсів. Як зазначає пані Ірина, це вже 10-та рівненська школа, яка долучилась до акції. В її рамках школам подаровано контейнери, які учні зможуть наповнювати макулатурою. Організатори ж, в свою чергу, будуть відправляти її на вторинну переробку. За словами директора загальноосвітньої школи номер 4 Наталії Іванець, учні з ентузіазмом долучилися до проекту, адже неодноразово приймали участь у подібних акціях. Я думаю, що цей проект додасть ще більше знань і умінь, як в побуті використовувати заощаджувати енергію, використовувати сміття як ресурс для переробки на нові вироби, на новий матеріал, на нову сировину. Самі ж учні теж підтримують таку ініціативу і переконані, що навіть такі маленькі кроки мають своє місце у збереженні природи. Я дізнався про цей проект і я трохи зрадів, тому що це дійсно корисна справа для збереження нашого довкілля. Взагалі це також відпрацьовані матеріали, тому що якби школяр, і це зошити старі якісь блокноти, записники. На думку організаторів, роздільний збір сміття та його подальша утилізація є одним з найбільш ефективних методів поводження з відходами. І саме він дає можливість значно зменшити енергетичні витрати. Марина Гречка, Віктор Терещук. У ритмі подій.